появилась такая информация, что місце розміщення, чи одне з місць розміщення має бути за санаторіями добору, які знаходяться на території нашої громади. Звичайно, це збурило жителів, збурило і депутатів, які представляють наших жителів, членів виконавчого комітету. Відповідно, в такому телефонному режимі прийняли ми рішення сьогодні зібратися на таку позачергову сесію і говорити це питання. На цю сесію прийшов директор санаторію Медобори Василь Мартинюк. Він розповів, що на вихідних санаторій перевірили. Що це не приїхали представники і Міністерства охорони здоров'я, епідеміологи, представники Національної поліції, Нацгвардії, тобто всі люди, які дотичні до цих речей. Я їм показав заклад. Ми згідні, може треба взяти пару чоловік. То є наш український народ, ми за нього теж переживаємо. Але 45 чоловік, решта медичний персонал. Ви вже більше не маєте де їх поселити, є воєнні полігони. Голова селищної ради Петро Осіпчук зачитав звернення, яке написали депутати. Каже, його відправлять в Тернопільську облраду, облдержадміністрацію, Міністерство охорони здоров'я та до президента. Ми категорично проти заселенню евакуйованих громадян з Китайської Народної Республіки в санаторії Медобори в селі Конопківка Теребулянського району Тернопільської області. Даний санаторій не пристосований до такої надзвичайної ситуації. В Миколинецькій селищній раді є 26 депутатів, розповів Петро Осіпчук. За його словами, сьогодні були присутні 20. Це звернення підтримали одноголосно. Представник Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України Роман Колесник каже, Медобори – один із 20 закладів України, які розглядають для перебування евакуйованих з Китаю людей. Там, за його словами, є ізольований корпус. Питання стоїть в тому, що якщо ви там знаходиться людина, яка, не дай Бог, захворіла, що, в принципі, мало ймовірно, але все ж таки. Ця людина переводиться одразу в лікувальний заклад, вона там не залишається. Дивіться, там у вас вибрано опорні лікарні. В Тернополі їх там не потрібна інфекційна лікарня, там потрібні бокси. Порушень громадського порядку під час акції поліцейські не зафіксували, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Це санаторій Медобори. Тут після акції протесту відбулися закриті збори колективу, каже директор закладу Василь Мартинюк. Збирається трудовий колектив для того, щоб прояснити ситуацію з тими людьми, яких планують евакуйовувати з китайської провінції. І десь вчора був якийсь закид, чи інформація пішла по всім ЗМІ і по тому всьому, що санаторії Медобори будуть це все робити. І з приводу того працівники збираються, хочуть обговорити це питання. За словами Василя Мартинюка, інформації, що евакуйованих поселять в Медоборах, в нього немає. Я сказав два моменти, які озвучував, коли інспектували нашу базу і потім вибрали як одну з тих, де можуть розмістити це все, хоча конкретно, що не говорили, що будуть на нашому цьому розміщати. І я зразу давав два моменти основних, які мене хвилюють. Це, в першу чергу, мій колектив, як він буде працювати. І я сказав, що мій колектив до того відношення не буде ніякого мати, тобто до контактів з тими людьми. Це перша була умова. І друга умова – це реакція громади. Реально, це дуже такі дуже стислі строки. Для таких подій потрібно готуватися досить довгий період. І це один момент. І другий момент – все-таки повинні бути десь передбачені на самі гірші варіанти. Це шляхи, як робити, коли щось піде не так. Також на повороті до Конопківки Теребовлянського району було близько 20 людей з навколишніх населених пунктів Волі та Дружби. Про це повідомив один з них – житель селища Воля Ігор Пасєка. За його словами, люди там чергуватимуть, доки не отримують офіційного спростування, що евакуйовані будуть перебувати в Медоборах. Тут живе моя сім'я, живе моя дитина. Всі люди дізналися про дану інформацію, що має з Китаю до нас прилетіти 98 осіб, не лише українців, а й з-за кордону. Тобто це люди з Росії, можливо, з Німеччини ще деякі. Ми зараз проводимо мирну акцію, щоб не допустити цієї події в нас. Діло не в тому, що сюди прийдуть людей заражених, незаражених, а діло в тому, що санаторій Медобори, він не має належних умов. Ну, його можна поняти звичайним готелем. Першим засобом масової інформації, який розмістив повідомлення про те, що евакуйовані будуть перебувати на Тернопільщині, був сайт «Тернополяни». Його головний редактор Андрій Вербіцький прокоментував ситуацію так. Інформація про те, що розглядається Тернопілля як один з
пунктів, де можуть відправити на карантин людей з Китаю, вже десь, ну, близько тижня була. Ну, тобто, якби вона була всюди на той момент, по всій області. Вже вчора, ну, якби інформація була така більш детальна, сказали, що на засіданні уряду наші джерела, що Тернопільщина, керівники виконавчої гілки погодились прийняти людей саме сюди, в Тернопіль, і саме в санаторій Медобори. Нашим колективом було вирішено цю інформацію так, ну, не вивчати дуже довго і опублікувати, оскільки ми знали тих людей, які нам то говорили, і знали, що, ну, якби вони не говорять достовірну інформацію. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.